Христос Воскрес! Переживаємо сьомий Великодній тиждень, вівторок. Послухаймо Євангелію на сьогодні. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе, так як Ти дав Йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав Йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали Тебе єдиного істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав, а тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славу, якою я мав у Тебе, ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від Тебе і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої і все моє Твоє, а Твоє моє. І я прославлений в них, і я вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Слово Господнє, слава Тобі, Христе. Ісус входив цілковито, зрештою Ісус постійно був в цілковитій єдності з Отцем. Краса цієї молитви є краса її глибини. На самому початку читаємо: «Очі звернені до неба». Повстає маленьке запитання: куди звернені мої очі? Можливо, не мої матеріальні очі, але мої духовні очі. Куди вони звернені? Тому що від цього погляду залежить цілеспрямованість мого життя. Куди так насправді звернений мій погляд? Куди мене провадить мій погляд? Якщо перед моїм поглядом є постійно як небеса, то я можу йти вперед, я можу боротися. Я можу боротися проти всіх труднощів. Тому що Ісус Христос говорить, що прийшла ця година, коли Ісус Христос має бути прославлений. Не десь там далеко, не десь там через 2-3 тисячі років. Має бути прославлений тут, в мені і через мене. Має прославлятися через кожне моє дійство, через кожний мій вибір. І Господь благає за кожного з нас, щоб відкрити красу цієї молитви. Там, в Єрусалимі, Господь молиться за мене. Між Отцем і Ісусом Христом стаю я, Ісус, котрий бачить цілковито мою історію, Ісус, котрий бачить мої падіння, Ісус, котрий бачить мої радості. І Він мене вписує, вклеює цю молитву і говорить: «Ісусе, я молюся там за Олександра, за Світлану, за Марію, за Йосифа». Він вклеює кожного з нас, вклеює в цю молитву і просить за кожного з нас. Наскільки це щось прекрасне і інтимне. Молитва не лише за учнів, а молитва за кожного з нас. Ісус вказує, що моє життя не має лише затримуватися над собою, а досить часто, на превеликий жаль, я так молюся: «Боже, дай мені здоров'я, Боже, допоможи мені здати іспити, Боже, допоможи мені купити щось, продати щось». Затримуюся лише над собою. Натомість молитва Ісуса Христа, вона вчить, що кожна моя молитва має бути універсальною. Вона має вщеплювати всіх, хто є живою церквою, має переповнювати мене. І чим більше в мені живе молитва, тим більше я наповнююся цією молитвою, і моє життя стає молитвою. Святий апостол Павло говорить: «Моліться неустанно». Як я маю молитися неустанно? Ставати на коліна 24 години, бути в каплиці 24 години? Чи, можливо, сісти зручно на канапу і перебирати розари? Ні, моє життя має стати молитвою. Там, де я є, моє життя має бути цілковито вписано в історію Ісуса Христа, в історію Божу, щоб я насправді ставав єдиною, щоб я ставав гармонією. Папа Франциск під час своїх одних проповідей, коли говорив про Святого Духа, він повторив слова одного з отців церкви. І папа говорить так: «Дух Святий іпсе хармонія ест». Тобто, що Дух Святий, він спроможний збудити різноманітність, плюралізм, різнородність і одночасно творити єдність. Тобто, маємо відкритися на Святого Духа, на діяння Святого Духа, щоб моє життя було гармонійним. А моє життя буде лише тоді гармонійним, коли воно стане такою молитвою, як є молитва Ісуса Христа. Вчимося гармонії. На самому початку Біблії ми читаємо, що все, що створив Бог, було добре. А ти і я були дуже добрими.
Дисгармонія війшла тоді, коли війшов гріх. Вчимося творити наново цю гармонію, а гармонія буде тоді, коли Дух Божий буде ширяти не лише над водами, а буде ширяти над кожному з нас. Чекаємо на зіслання Святого Духа. Дух, котрий вже приходить в твоє життя і в моє життя, для того, щоб творити оселю, для того, щоб ми могли жити воскресінням.